На Запоріжжі оселився рідкісний білий бенгальський тигр. Він житиме у центрі реабілітації хижих тварин. Як адаптується дика кішка, чия батьківщина спекотна Індія, дізнавалися наші кореспонденти. Рангар – так прозвали цього білого красення. До Васильівки його привезли кілька днів тому. Звідки саме власник реабілітаційного центру для хижаків, не каже. Таємниця. То, что называется белый бенгальский тигр, это вот перед вами яркий представитель. Четко выражены полосочки, голубые глаза. Вот. Но это существо не является альбиносом, это вид, который отдельным образом выделен как цветовая вариация. Зараз цей східний красень намагається адаптуватися до суворого українського клімату і демонструє свій дикий норов. До клітки нікого не підпускає. Він і хорошо кушає, і веде себе достойно, як нормальний достойний тигр веде себе так достатньо різко. І, видно, йому мало уділяли увагу, або з нашим язиком у нього поки проблеми, не дуже він його розуміє. Ну, в общем, достатньо зарекомендував себе як жорсткий, скажімо так. Про Васильівський звіринець та його власника заговорили майже 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, Олександр заради експерименту цілих 5 тижнів прожив у вольєрі з левицею Катею і навіть приймав у неї пологи. Тоді народилося двоє левенят, один із тодішніх малюків уже сам не раз мав потомство. Дуже хороший сумок. Він її загнав, закрив і старається всім дати зрозуміти. Что это его забота. На меня в первую очередь, он меня считает своим папой и как тоже львом, поэтому в любом случае меня сюда в первую очередь он старается не пустить. Не знаю, переживает, наверное. Загалом історія цього приватного зоопарку розпочала ще у 2002 році з однієї левиці, каже Олександр. Тепер тут більше 60 різних хижаків, а сам звіринець перетворився на справжній реабілітаційний центр. Ми ставимо перед собою якби дві задачі для наших старичків, які живуть у нас, це циркові або брошене животне, просто даємо можливість їм зустріти старість. А для животних, які представляють дуже великий інтерес, являються рідкими животними, звісно, ми створюємо умови для того, щоб вони давали собі подобних. На потомство сподіватимуться і від білого бенгальського тигра. Заради цього вже за кілька місяців для нього привезуть наречену. Білими тигренятами Олександр потім обіцяє поділитись із українськими зоопарками, аби унікальний вид хижаків не став таким, що вимирає. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер.